На Закарпатті протягом кількох місяців діяли певні обмеження у сфері охорони довкілля, зокрема й через нерест. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. За його словами, у цей період особливо важливо обмежити вилов риби, аби у подальшому мати хороший її приплід. Цитата здається, це цілком логічна формула. Однак є люди, які вирішили проігнорувати заборону. Вдячний за оперативну роботу правоохоронцям, працівникам держекоінспекції, підрозділам Державного агентства меліорації та рибного господарства та іншим, зазначив Мирослав Білецький. За цей час контролюючі органи здійснили в області 60 спільних рейдів, задокументували 8 кримінальних правопорушень у сфері охорони довкілля: два у Хустському, по три у Тячівському і Рахівському районах. На перечинщині на околиці Порошкова виявили незаконний вилов риби сіткою у річці Тур'я. Через це на Закарпаття склали протокол про адмінправопорушення.